Неспокійно цієї ночі було на Росії. Вороже Міноборони заявило, що протягом ночі вони збили начебто 75 українських безпілотників на територію РФ і в акваторії Чорного та Азовського морів. Кілька гучних вибухів прогреміли над Туапсе Краснодарського краю. Там, як відомо, горів НПЗ. А в Морозовську, де розташований військовий аеродром, зафільмували величезний стовп чорного диму. Про жодні наслідки атаки і збивання дронів Міністерство оборони Російської Федерації традиційно не повідомило нічого. Оперативний штаб Краснодарського краю РФ лише написав, що внаслідок падіння уламків БПЛА було пошкоджено інфраструктуру нафтопереробного заводу у Туапсе. Однак російський телеграм-канал «Осторожна новості» опублікував відео удару по НПЗ, і на ньому видно політ безпілотника, чутно звуки пострілів і видно, як дрон влучає у ціль. Як повідомили наші джерела у розвідці, це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Щонайменше 8 БПЛА атакували російський завод. Туапсинський НПЗ входить до складу нафтової компанії «Роснефть», і його потужність становить близько 12 мільйонів тонн на рік. Ворог рветься у напрямку Покровська. У низці районів ідуть жорсткі бої. Так ситуацію на фронті описує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який нині перебуває на східному напрямку. Найзапекліші бої йдуть у Красногорівці в районах Прогресу, Залізного, Північного та Часового Яру. За словами головнокомандувача, по всьому фронту відбуваються активні бойові дії різної інтенсивності. Окупанти не залишають спроб захопити Стельмахівку, Макіївку, атакують позиції українських військ у Іванівському та Кліщіївці, а також намагаються захопити острови пойми лівого берега річки Дніпро. У свою чергу, українські захисники знищують окупантів та їхні резерви, також утримують підготовлені в інженерному плані рубежі та позиції. Сирський підкреслив, що військові опановують нові способи знищення розвідувальних БПЛА росіян в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності із використанням засобів РЕБ та FPV-дронів. Сирський також зустрівся із командирами бригад, які ведуть оборону на напрямках головних дій противника, і обговорив з ними питання щодо підвищення ефективності наших дій, поповнення втрат, забезпечення боєприпасами, вирішення інших проблемних питань. Цього разу також перевірив хід підготовки резервів до участі у бойових діях. Відмічаю максимальне наближення занять до реальної бойової обстановки, використання дронів зі скидами та FPV-дронів для імітації дій противника, що дозволяє навчати наших воїнів практично знищувати цей вкрай небезпечний вид зброї. Варто використовувати нашу перевагу у застосуванні бойових дронів та FPV-дронів у знищенні БПЛА противника. СБУ затримала диверсанта РФ, який підпалив у Києві релейну шафу «Укрзалізниці». Чоловік за завданням розвідки РФ готував серію підпалів на стратегічних об'єктах залізниці у столиці. Основними цілями ворога були релейні шафи вздовж магістральних залізничних ліній. Для вчинення диверсії окупанти залучили місцевого жителя, який шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах і таким чином потрапив до уваги агресора. Щоб виконати вороже завдання, киянин спочатку погодив ціль на підпал із куратором, а потім вилив на технологічне обладнання «Укрзалізниці» легкозаймисту суміш та підпалив її. Потім диверсант відзняв загоряння шафи на камеру телефону, щоб прозвітувати спецслужбі країни-агресора. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожого диверсанта і затримали його по гарячих слідах у результаті спецоперації у Києві. За наявними даними, зловмисник мав підготувати ще декілька підпалів на ключових об'єктах «Укрзалізниці». У такий спосіб ворог сподівався зашкодити логістиці Сил оборони України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба відправляється у Китай із візитом на запрошення свого колеги Ван Ї. Про це повідомили у МЗС. Поїздка відбудеться протягом 23-25 липня. Як повідомив речник українського дипвідомства, під час зустрічі і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні стійкого і справедливого миру. Востаннє Кулеба зустрічався із Ван Ї в лютому на полях Мюнхенської конференції. Додам, що американська сторона у діалозі із Пекіном натякала, що саме він може відіграти продуктивну роль у справах припинення війни. Але це має бути роль, яка визнає, хто є агресором, а хто жертвою. А президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нещодавно заявив, що саме Сполучені Штати та Китай, якщо відкинуть розбіжності та будуть діяти разом, вони зможуть припинити війну Росії проти України. Журнал «Тайм» показав незвичайну обкладинку свого нового номера. На ній віцепрезидентка США Камала Гарріс нібито змінює президента Джо Байдена, який йде. Нова обкладинка «Тайм» з'явилася після того, як нинішній очільник Білого Дому все ж таки повідомив про свою відмову брати участь у виборчих перегонах. Майже півстоліття знадобилося Джо Байдену, щоб піднятися на вершину американської політики, сходження, що супроводжувалося трагедією і увінчалося тріумфом. Падіння у порівнянні з цим було жорстко швидким, написало видання. У попередньому номері журналісти присвятили обкладинку дебатам між кандидатом від республіканської партії Дональдом Трампом і Байденом, після яких останній зазнав нищівної критики і отримав безліч закликів зняти свою кандидатуру. Ну а тим часом кандидат від республіканців Трамп вимагає ще одні дебати вже із новим кандидатом від демократів. За інформацією Associated Press, такою пропозицією Трамп виступив після того, як дізнався, що Байден знімає свою кандидатуру з перегонів. Він зазначив, що хоче дебатувати на каналі Fox News, який вважається більш дружнім до нього, а не на ABC News, де проходили дебати із Байденом. Трамп назвав цей телеканал, цитую, «дуже упередженим». Раніше Трамп і Байден домовилися зустрітися під час других дебатів 10 вересня. Ну і я нагадаю, що Джо Байден зняв свою кандидатуру з майбутніх президентських виборів у США та підтримав віцепрезидентку Камалу Гарріс як кандидатку від демократичної партії. Каже, служити американцям було найбільшою честю в його житті, однак не балотуватися на переобрання було в інтересах його партії та країни. Байден хоче, аби демократи об'єдналися заради перемоги над Трампом і тому пропонує замість себе віцепрезидентку Гарріс. Зі свого боку, Камала Гарріс зазначила, що для неї велика честь отримати підтримку від президента, тому вона боротиметься за номінацію у кандидати від демократичної партії. Дональд Трамп також відреагував на вихід чинного президента Байдена із виборчих перегонів. У телефонній розмові з журналістами колишній президент Сполучених Штатів Америки описав Байдена як найгіршого президента в історії США. Президент Сполучених Штатів Джо Байден не має наміру достроково скласти повноваження після того, як вирішив не брати участі у виборах 2024 року. Про це повідомили у Білому домі. Ну і сам Байден у своєму листі про вихід із перегонів зазначав, що нині планує зосередитись на виконанні своїх обов'язків на залишок терміну. За словами речника Білого дому Ендрю Бейтса, Байден успадкував після Трампа економіку у вільному падінні, зростаючи показники насильницьких злочинів та підірвані альянси. А також зумів забезпечити велике економічне зростання та найнижчий рівень злочинності за майже півстоліття, а у НАТО з'явилися нові члени. Видання також акцентує, що Байден, який у неділю оголосив про вихід із президентських перегонів, немає запланованих подій на понеділок і він залишається вдома на лікуванні після того, як у нього підтвердили коронавірус. –
У Білому домі заявили, що додаткові деталі про графік президента на решту тижня оголосять найближчим часом, і серед іншого очікують президентського звернення до нації, в якому Байден обіцяв пояснити причини свого рішення. Болісні 48 годин. Ну, а агентство Reuters вже дізналося, що підштовхнуло Байдена до виходу із президентської гонки. Президент Сполучених Штатів коротко повідомив більшість своїх помічників про рішення вийти з перегонів після болісних 48 годин вивчення даних. Йдеться про результати опитувань, які свідчили, що його шанси до перемоги на виборах у листопаді знижуються. Раніше він планував обійти свого суперника-республіканця Трампа і будував у цьому напрямі свою передвиборчу програму, але раптом передумав. На те, що могло підштовхнути демократа до такого рішення, вказало агентство Reuters із посиланням на два джерела. За їхніми словами, лише за день до цього Байден говорив багатьом своїм помічникам, що продовжить кампанію, щоб перемогти Трампа у листопаді. У його повідомленні прихильникам йшлося, цитую, «все робіть, повний вперед». Але після опрацювання даних опитувань пізно ввечері в суботу він змінив свою думку. Він зібрав керівництво Білого Дому та передвиборчої команди на нараду і через кілька хвилин оприлюднив свою заяву у листі до всіх американців. Він прочитав нам листа і хотів, щоб ми зрозуміли його думку. Він сказав, що обдумував його протягом останніх 48 годин. Це було дійсно дуже закрите засідання, і це стало несподіванкою для більшості співробітників Білого Дому. Водночас у Reuters зазначають, що за кілька годин до оголошення рішення передвиборчий штаб спростував повідомлення про те, що Байден планував вийти з виборчої кампанії. Журналісти наголошують, що на шляху до переобрання Байдена особливо дратувала його колишня речниця Палати представників Ненсі Пелосі, яка, на думку радників президента, організувала кампанію тиску, щоб змусити лідера піти у відставку. Тож агентство додає, що нині демократична партія є роз'єднаною, частина її членів досі не впевнені у вірності рішення про заміну Байдена на іншого кандидата, оскільки навіть попри не надто вдалі дебати проти Трампа, чинний президент досі має велику підтримку Україні. Жорстке, але сильне рішення. Так прокоментував відмову Байдена балотуватися президент України Володимир Зеленський і подякував йому за непохитну підтримку нашої держави. Зокрема, і за підсилення захисту неба ще однією установкою «Петріот» від Німеччини, яка вже прибула до України. Про це президент розповів у своєму зверненні і додав, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський постійно слідкує за потребами ЗСУ. Чого саме не вистачає по кожному напрямку, по всіх наших основних позиціях? Розподіл снарядів та достатня кількість, передусім, дронів. Дуже важливо, щоб на всіх основних напрямках відчувалося, що нам є чим завдавати ворогу максимальних втрат. Знайшли тіло 20-річного юнака, який упав у річку внаслідок обриву троса канатної дороги. Про це повідомили у Держслужбі надзвичайних ситуацій. Тіло хлопця виявили на глибині Дніпра у районі пішохідного мосту. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями – порушення правил безпеки та службова недбалість. Фігурантам справи загрожує до 8 років ув'язнення. Зазначу, що ще у 2021 році Київська прокуратура зверталася із позовом до господарського суду щодо незаконності атракціону. Проте суд у позові відмовив. Там вклали і розповіли, що суди та відповідачі не погодилися із позицією прокуратури про те, що канатна дорога через Дніпро належить до атракціонів підвищеної небезпеки. УКМДА стверджують, що заяви прокуратури начебто маніпулятивні і кажуть, що у 2021 році прокуратура через суд оскаржувала результати інвестиційного конкурсу щодо компанії-переможця та відповідне розпорядження КМДА, а не намагалася скасувати роботу самого атракціону. У Львові сьогодні прощаються з мовознавицею, громадською діячкою Іриною Фаріон. Чин похорону розпочнеться вже о 14-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла.
Поховають Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі на центральній алеї на полі номер 22, неподалік могили Володимира Івасюка. Напередодні у Львові завершився парастас за народною депутаткою, професоркою Іриною Фаріон. Прощання з нею планувалося до 22-ї години неділі, однак воно розтягнулося до початку комендантської години. Перед 23-ю ще сотні людей продовжували стояти у черзі, щоб попрощатися із мовознавицею. Нагадаю, Ірина Фаріон померла у лікарні 19 липня після замаху. Тоді ввечері в неї стріляв невідомий. Зловмисника досі шукають. Прес-служба Національної поліції опублікувала фото і оприлюднила характерні ознаки розшукуваного. Вік близько 20 років, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту із довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору із білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові у нього була панама темного кольору з емблемою по центру з широкими полями. Якщо ви володієте інформацією, що допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного, телефонуйте на оперативну лінію 102. І ні в якому разі не намагайтеся затримати злочинця самостійно, бо він може бути озброєним.